Слава Богу, що воно збереглося в такому стані. Так що ми надіємося, що десь буквально через неділю, дві неділі буде оголошений відкритий прозорий тендер. От, і будемо чекати потужні структури будівельні для того, щоб реально в цьому році вже почати реконструкцію цього приміщення і почнемо, напевно, з дому. Якщо взяти в цілому, то я думаю, що ваші земляки, вони краще можуть розказати, бо вони вже практично ночували в Києві, от, пройшли цей великий шлях, і вони зрозуміли, що щоб отримати всі дозволи, всі погодження, це величезна робота, і слава Богу, що в нас є такі прекрасні, чудові, небайдужі позовчання. Я вас уточнюю, через два тижні буде оголошений тендер на проведення протиаварійних робіт? Буде оголошений тендер на проведення протиаварійних робіт. Розкажіть, чому сьогодні сюди приїхали, з якою метою, що саме будете перевіряти? Ну, ми нічого не перевіряємо, ми тільки знайомимося із тою проєктною документацією, яка на сьогоднішній день є. Буде на сьогоднішній день буквально через півгодини, я думаю, що почнемо, буде презентація, візуалізація цього приміщення, яке воно повинно бути в результаті. Так що ми з задоволенням подивимося ті наработки, які на сьогоднішній день. Архітектори провели величезну роботу, теж місцеві. От, я хочу познайомитися з тим, що на сьогоднішній день вже зроблено. От, поставити крапку і починати процедуру відкритих торгів. По фінансуванню можна.